Щирі вітання, це програма «Музичний дарунок» і ми розпочинаємо новий тиждень приємними подіями, поздоровленнями наших іменинників. Сьогодні, 18 жовтня, теплі слова привітань линуть у село Пасічне Надвірнянського району. Саме там живе наша ювілярка. 35 років від дня народження святкує молода, красива жінка Тетяна Ярославівна Лавринович. Дорогу, люблячу донечку, кохану дружину, турботливу матусю та хорошу сестру від щирого серця вітають мама Оксана. Поздоровлення линуть і від чоловіка Миколи, сина Олега та брата Мирона з сім'єю. Рідні розповідають, мають велике багатство та неоціненний скарб і дуже пишаються Тетяною. Наша ювілярка – надзвичайна жінка, вона хороша господиня, з усією роботою швидко дає лад. У неї в оселі тихо і затишно. Пані Тетяна найбільше у світі дорожить своєю сім'єю. Дуже любить своїх діточок, оберігає їх, піклується про них та виховує. Також пані Тетяна дуже хороша донечка. Жінка докладає всіх зусиль, щоб її рідні почувалися щасливими. А ще у пані Тетяни багато доброти, душевного тепла, любові до життя і вміння робити світ навколо ще красивішим. Вона співчутлива, життєрадісна та неодмінно допоможе у важку хвилину. Так, дорога ювілярко, вас характеризують ваші рідні, які дуже люблять вас і з нагоди свята у подарунок надсилають такі теплі та щирі слова поздоровлень. 35 – це не просто ювілей, це початок дивної подорожі в нові, раніше незвідані далі. Це чудовий вік, адже юність за плечима, а до старості ще ой як далеко. Тому усміхайтеся, живіть наповну, бажаємо вам легкості, яскравих вражень, нових емоцій і знань, справжнього людського щастя і достатку. Бажаємо здоров'я на довгі літа, будь завжди гарненька, душею проста, відверта та щира, тендітна та ніжна, чиста, як янгол, та трішечки грішна. Хай буде у тебе багато дарунків, улюблених квітів, палких поцілунків. Бажаємо тобі знайти ключик від раю, та з ним народженням ніжно вітай. Наповняємо келихи вина.